І зараз про того, який планував поселитися на Подолі, провести власну фотовиставку, подарувати свою книгу Валерію Залужному. Його перша збірка поезії увійшла до найкращих книг минулого року, а перший роман назавжди залишиться недописаним. Звати його Максим Кравцов. Військовий з позивним Далі загинув на Харківщині 7 січня. Вчора з ним попрощалися у Києві, а сьогодні героя проведуть в останню путь у рідному Рівному. Про талановитого поета, хороброго воїна і непересічну людину. Далі в нашому матеріалі. Я з вами залишуся, хлопці, запитую соняхів. А ти нікуди й не ходив, відповідають вони. Де мої сни? Де мої сни? Де мої сни? Максим Кравцов народився у Рівному. Син продавця преси та шкільного бібліотекаря ніколи не мріяв стати військовим. Навчався на інженера-технолога. Захоплювався кулінарією і писав вірші. Треба повірити, станеться диво. Уява та мрії, що вмерло, оживлять. Сірий, сирий та похмурий, третій осінній пейзаж. Світ порятує минуле, кава, цукерки та джаз. У 2013-му разом з мільйонами українців вийшов на Майдан, а після нього у 2014-му пішов на Схід добровольцем. Там воював у складі 5-го батальйону правого сектору, а потім кулеметником у бригаді Національної гвардії. Я довго вагався, були якісь моменти, там страх невідомості, страх померти, там страх покинути все, що ти маєш, страх того, що ти не витягнеш, що ти буде соромно. Напевно, страх невідомості все-таки був найсильніший. Десь між Пісками та Авдіївкою Кравцов обере собі позивний – Далі. Через вуса, який хотів закручувати як відомий художник. А ще рятуватиме котиків. І, звісно, писатиме вірші. Серед них і легендарні рядки про жовтий скотч, які стануть саундтреком фільму «Наші котики». Я знаю, що ту поміч лише жовтий скотч. Так вабить декольте цієї темної весни. Ми всі пішли на схід, бо хто, якщо не ми? У 2019-му Кравцов демобілізується і до повномасштабного вторгнення працюватиме у реабілітаційному центрі та ветеранхабі, а ще у творчому таборі «Строкаті єноти» з дітьми. Там навчатиме малечу фотографії, пригощатиме панкейками та читатиме їм книжки. Знаю, як його любили діти. Він для всіх був і наставником, і другом, і братом, і вчителем. У 2022-му Кравцов знову повернеться до лав Збройних сил, а його вірші про війну згодом назбираються у цілу книгу. Вітаємо всіх на найжахливішому ток-шоу «Війна» на телеканалі «Забуття». Плескайте в долоньки, поки вони у вас є. Навіть в війні він бачив дві... Те, що змінило його, те, що змінює нас, українців, і робить нас все-таки дорослішими, кращими, хоча він її ненавидів, звичайно, за це. Перша збірка Максима Кравцова «Вірші з бійниці» побачила світ наприкінці грудня 2023-го та одразу стала однією з кращих книг року. Вона ж залишилася і на одній з останніх фотографій поета. Росіяни вбили Максима Кравцова на Куп'янському напрямку 7 січня. Поховають героя у рідному Рівному, а 22 січня, у день народження поета, друзі та знайомі проведуть вечір його пам'яті.